Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Я вже готова вітати нашого наступного гостя у студії. Це юрист Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини Анастасія Мартиновська. Доброго ранку, пане Анастасія. Почну, напевно, розмову з такого дещо затяжного вступу, тому що от зараз там проходить Всесвітній економічний форум у Давосі, де розглядають питання впливу генної модифікації людини, генів і впливу її на економіку таких змін. Можна будь-що говорити про будь-який прогрес, відкривати що завгодно, але такі моменти, як обшуки в Криму, вони будуть тривати. І насправді, як це не жахливо, але я вже маю таку сумну статистику, щотижня ми вимушені говорити про це. Вимушені, тому що кожного тижня нові обшуки, надумані обвинувачення, загалом вони, в принципі, однакові. Це, звісно, екстремізм, пропаганда екстремізму і так далі. Цього разу, вчора пройшли обшуки у Базара Іслямова з Ніжньогірського району та з Джанкою у Енвера Кроша. Відповідно, знову ж таки, навіть вже важко робити якісь прогнози і навіть задавати запитання правозаступникам, адвокатам, будь-кому, активістам, чого ви очікуєте, а як боротися, тому що відповідь, вона завжди одна і та сама. Власне, пані Анастасію, ваша позиція, ваше бачення – це замкнене коло, ми будемо продовжувати і надалі спостерігати те саме і говорити про одне і те саме? Чи є все ж таки хоча б якісь важелі впливу на цю ситуацію? Мій особистий погляд на цю ситуацію, що, на жаль, наразі у цій ситуації, в якій ми опинилися зараз, ми не можемо жодним чином на це вплинути. Тому що стосується безпосередньо впливу з півострову, то там адвокати, правозахисники, вони роблять все, що вони можуть, і їх сили, вони також мають певні обмеження. Обмеження так само в рамках і законодавства, яке діє там, і обмеження, які на них накладає їх особиста безпека. А з точки зору України, якось вплинути на міжнародному рівні, як ми бачимо, поки що не вдається. Тобто єдине, що можна робити, це те, що робите ви, як ви кажете правильно, що щотижня, кожного разу не забувати про це, щоразу підіймати це питання і казати, що воно є актуальним. Пані Анастасія, в нас зараз на зв'язку є активіст Кримської солідарності Сервєра Мустафаєв. Сервєра, салям алейкум. Алейкум салям, студія. Дуже дякую, що ви до нас долучилися, знайшли час. Власне, можете, будь ласка, прокоментувати те, що відбулося вчора, власне, обшуки, яка ситуація наразі? Тобто, я знаю, що вже відправлені були до суду, тобто, які новини останні? По последним, решению вчерашних обысков получилось, Энвер Крос получил 10 суток, а Базар Ислямов получил 2000 штрафов. И все эти наказания за посты, которые были сделаны когда-то, где-то, еще в других политических и правовых полях. Более того, что данными страницами ребята не только уже не пользовались очень давно, даже уже и доступа к ним в принципе не имеют. Или, несмотря на это, информация использується для наказання і устрашення нашого народу. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, сьогодні чергове засідання судове вже в Сімферопольському центральному райсуді стосовно справи 26 лютого, так званої справи. Да. Які ваші прогнози? Я розумію, що запитання абсолютно риторичне, тим не менш, не можу не задати його. Прогнозы, да, как вы сами говорите. Дело в том, что это дело уже такое, наверное, хочет побить рекорды всех и вся. Там, насколько я понимаю и знаю, там ведется сейчас выступление где-то прокурора, где-то там были прения. То есть пока решение не принято, и я думаю, в этом месяце точно оно не закончится.
Я вас зрозуміла. Çok sağ olun, Сільвіра Га, за те, що ви долучилися до нас і розповіли. Ну, власне, знову ж таки, це те, про що я говорила, тому що ці подробиці, які там нам можуть давати, вони, в принципі, одні і ті самі стосовно обшуків, які відбувалися і так далі. Хочеться сказати наступне. Є відповідні резолюції в ООН, зараз проходить сесія у ПАРЄ, був навіть вибраний новий представник з прав людини у ПАРЄ. Як ви вважаєте, пані Анастасію, от такі кадрові зміни, вони можуть якось вплинути на розвиток ситуації, розвиток подій? Мій особистий погляд, що, на жаль, ні, тому що є попередня особа, яка займала цей пост, і зараз вже новий представник, вони обидва були у Криму, вони обидва бачили, вони мають свою позицію, яка не закриває очі на те, що відбувається у Криму. Тобто вони визнають, що дійсно там має місце переслідування, але, на жаль, якихось різких кроків, які б могли ці обшуки, ці переслідування припинити, не здійснюються. І, можливо, тому що це більш політичні органи, вони і не будуть здійснюватися. Стосовно реакції української влади, відповідно, там МЗС вже відреагувала відповідним чином стосовно цих останніх обшуків і постійно реагує. До речі, маю відмітити те, що Міністерство закордонних справ дійсно тримається все під контролем, тобто це не лише відписки, але знову ж таки, на вашу думку, можливо, є якийсь ще, я не знаю, метод, який не випробуваний Міністерством закордонних справ або там українською владою загалом, який може вплинути на розвиток цих подій і якось покращити стан? Те, що безпосередньо стосується таких, скажімо, локальних переслідувань, тобто постійні обшуки, постійні затримування, наприклад, під час так званих мітингів, коли особи просто збираються біля якогось будинку і їм кажуть, що це був мітинг. Тут, мабуть, що немає якихось різких важелів, тому що особи, які в цьому винні, вони майже не виїжджають за межі півострова або за межі Російської Федерації, тому Україна не може, навіть якщо ми маємо вже кримінальні якісь переслідування на національному рівні, ми не можемо їх спіймати, аби притягнути їх до відповідальності, на жаль. Стосовно, знову ж таки, якихось певних перспектив на міжнародних майданчиках, яким чином, на вашу думку, надалі будуть розвиватися події? Тобто, я не знаю, прийняття чергових резолюцій, або ж, я не знаю, не дай Боже, взагалі, кінець кінцем, зроблять висновок там все дуже погано. От ми прийняли ряд резолюцій, напевно, нічим зарадити більше не можемо. Так, вони погані, так, Росія агресор, так, окупанти роблять це неправильно і, це м'яко кажучи. І на цьому все зупиниться. Чи все ж таки, що треба робити, не знаю, українським делегаціям, або ж там комусь що треба робити, аби це не застигло? Мені здається, по-перше, це те, що постійно підіймати ці питання, так, і оперувати не лише тими справами, які ми всі знаємо, так, там треба тримати руку на пульсі і постійно про це казати, як, наприклад, справа, я не знаю, перша, яка була Кольцов та Сенченко, так, тобто потрібно про них згадувати, не забувати, але все ж таки потрібно постійно казати про нові факти, тому що їх дуже багато. І вони постійно виникають. Це по-перше. І по-друге, мені все ж таки здається, що дуже важливо слідкувати за діями країни-агресора. Можливо, щось буде таке, що може змінити саме у їх діях, що зможе змінити позицію європейських країн по відношенню до Росії. От саме про питання політичних в'язнів, їх, на жаль, багато. Ми бачимо, у нас є такий дуже позитивний приклад, це Ахтем Чийгоз та Ільмі Умєров, власне, яких відбувся цей обмін. Хоча досі, до речі, невідомо, за яких обставин, подробиць невідомо, і досі ані Ахтем Чийгоз, ані Ільмі Умєров не знають, чи можуть вони, власне, перетнути кордони, повернутися в Крим і не бути затриманими в черговий раз. Тим не менше, ситуація з політичними в'язнями, наскільки тут є якісь просвітлення, якісь перспективи, якась надія, на вашу думку?
Мені здається, що тут таке питання, яке Росія саме використовує цих осіб, це очевидно саме як важелі для отримання чогось, чого вона хоче отримати від України. Тобто, можливо, це якісь особи, які знаходяться на території України, можливо, це якісь відступи від тих зобов'язань, які вже між країнами були узгоджені. Але, на жаль, на превеликий жаль, на національному рівні в Російській Федерації, тобто на окупованому півострові та безпосередньо у судах Російської Федерації, не можна зараз якимось чином захистити права цих осіб. Тобто єдине, на що ми сподіваємося, це на міжнародні судові інстанції, які, так, це буде через декілька років, але, можливо, вони все ж таки зможуть вплинути на цю ситуацію, і ці особи все ж таки повернуться додому. А от стосовно термінів, дуже цікавий момент, тому що, знову ж таки, навіть коли ми говорили там про прийняття резолюції в ООН стосовно порушення прав людини в окупованому Криму, ми всі постійно говорили, що це на перспективу. Це дуже важливо, але це на перспективу. Те саме про міжнародні інстанції і суди з прав людини міжнародні, те саме говорять. Це перспектива. От та перспектива, хочеться зрозуміти, принаймні людям, які зараз там в окупованому Криму під окупацією, хочеться розуміти оці терміни, як довго ще тягти. Взагалі, якщо ми беремо Європейський суд з прав людини, то зазвичай там досить довгий строк розгляду справ, це близько 10 років у середньому. Але справи, які є резонансними, або справи, які зачіпають дуже, скажімо так, цікаві для Європейського суду факти, тобто щось нове, щось таке, чого не було, треба в чомусь розібратися, вони можуть набагато швидше починати розглядатися. Наприклад, справи, які стосувалися подій в Україні Майдану, справи, які зараз деякі стосувалися навіть Криму, вони вже починають переходити на інші стадії розгляду, тобто цей процес досить сильно прискорюється. Тобто можна очікувати, що це буде трохи швидше. Стосовно доказової бази, тому що, я розумію, що це певний такий, напевно, пережиток того, що ти живеш в країні з пострадянським ладом, і ти постійно звертаєш увагу на те, а чи достатньо ти правий, чи достатньо в тебе доказів, що ти правий. Все ж таки, в нашому випадку, наша доказова база, вона достатня в цьому плані? Тобто це беззаперечний все ж таки якийсь момент, чи ні? У тих справах, які стосуються саме політичних в'язнів, найбільш важким є саме процес доказування того, що ці особи, вони переслідуються не тому, що вони насправді вчинили щось незаконне, а лише за їх громадянську позицію. І саме тут вже в плані доказовому дуже допомагають усі ці резолюції, усі ці звіти, які є міжнародних інстанцій, тому що все ж таки звіти міжнародних інстанцій мають більшу вагу для судів міжнародних, ніж заяви безпосередньо заявників. І ще раз, знову ж таки, під кінець ефіру вже такий певний підсумок підіб'ємо. Тобто, знову ж таки, від цієї сесії у ПАРЄ можна буде чогось чекати, знову ж таки, якихось зрушень, може ще якоїсь чергової резолюції, чи не варто? В будь-якому випадку ми очікуємо, що якщо вона буде прийнята, і там буде знов-таки зафіксовані усі порушення, які відбуваються на території Криму, для правозахисників це дійсно буде знову-таки маленький такий додаточок до нашої копілки доказів. Я вас зрозуміла. І знову ж таки, я намагаюся кожного разу, насправді, от коли йдеться про такі теми, про обшуки в Криму, я вже говорила про те, що насправді статистика жахлива, і в мене певний оптимізм, він вже загасає. Але разом з тим, я розумію, що людям, які зараз там, на окупованій території, їм вкрай необхідно чути якийсь позитив, розуміти, що Україна все ж таки їх підтримує материк і робить все можливе, аби хоч якось допомогти. Давайте визначимо якісь там мінімально позитивні моменти, якісь пункти, можливо, які от сказали ми сьогодні з вами, так, і люди це почули і зрозуміли, так, важко, але є надія. Вони є? Я думаю, що так, дійсно вони є. Це, по-перше, те, що і міжнародні інстанції визнають, що дійсно ці переслідування є незаконними, і там дійсно є переслідування саме за політичними мотивами. Але я думаю, що, мабуть, найбільш таке важливе для людей, які там залишаються, це те, що Україна про них не забуває, материкова частина, це те, що і журналісти, і громадяни, і правозахисники, вони все ж таки
готові допомагати у тих рамках, які вони мають своїх можливостей. Я дуже вам вдячна, пані Анастасія. Анастасія Мартиновська, юрист Центру стратегічних справ УГСПЛ. Дуже вам дякую за розмову. Ну, власне, це все, що ми встигаємо вам сказати і про що поговорити цієї п'ятниці, цього тижня. На цьому ефір програми «Саба» закінчується, але ефір телеканалу АТR триває. Нагадаю, що сьогодні у Криму власне відбудеться засідання у справі 26 лютого близько 14-ї години за кримським часом. У нас це перша година, наскільки я розумію. Ми слідкуємо за розвитком подій, будемо повідомляти обов'язково у інформаційних випусках «Заман» про останні новини. Я бажаю вам вдалих вихідних, не втрачати надії, будьте з нами.